Моя цікава історія пов'язана з тим, що у 1998 році я маленьким дивився телевізор і по одному з каналів в музичній програмі молодий Славко на Майдані Незалежності з мікрофоном розповідав всій Україні, що дорогі побратими, у вас з'явився новий гурт «Океан Ельзи», ми молода, цілеспрямована команда, слухайте нашу музику. Вони давали паралельно ще концерт на Майдані, якийсь був промо-виступ, отак прямо поміж людей. І для мене це викарбувалося в пам'яті, що я відмітив, о, це щось нове. І я тоді, будучи маленьким хлопчиком, почав шукати музику цього гурту. Спочатку касети, потім диски. Ну, так пішло-поїхало.